це об'єкти, це Кияшка 22, відновлення після потрапляння російського боєприпасу. Завершуємо вже фасад з лицевої сторони. І в квартирах теж ми на фінішному етапі. У нас майже у всіх квартирах поклеєні шпалери. В санвузлах у 100% покладена керамічна плитка. В кухнях перший під'їзд завершуємо, залишається другий, третій. Наступного тижня вже ми будемо в квартирах встановлювати міжкімнатні двері, будуть натяжні потолки монтувати вже. В ЦНАПі теж повністю ми демонтували всі перегородки, тому що вони були вибуховою хвилею теж пошкоджені, внутрішні відновили їх, нові построїли. Наразі все вже завершується під фарбування стін. Площа укриття в будинку 120 метрів квадратних, облаштована санвузлом, душовою і приміщення, в яких стоять раковини. Просто ми зробили нову повністю вентиляцію цього приміщення, проклали туди опалення, щоб взимку люди могли спуститися і комфортно там знаходитись. Ми обласні адміністрації і міські адміністрації пообіцяли до 1 серпня завершити.